праздновали 102-ліття рішення Центральної Руської Русинської народної ради, котра від імені русинського народу предложила мирню конференцію в Парижі у 1919 році мирного і вольного присоединення до Чехословакії. Яку місію виконав цей орган русинського народу? 8 мая ми празднували 102-ліття. Для всіх русинов світа 8 мая – день 102-ліття єдиного із май важного для русинського народу діяння – вираження політичної волі русинського народу в процесі свого славного національного державотворення. Якщо ще в 1849 році в Австро-Венгрії на території історичних земель Карпатських Русинов уже була образована державність наша, Ужгородський автономний округ, дистрикт називали його. Хоч йому не судилося бути повністю реалізованим, все ж в час весни народів русини заявили про себе самим активним політичним образом, і це помогло їм довершити свій державотворчий, скажімо, процес у 1918 році, коли русини стали членами Союзу поневолених народів, були признані з правом на самоопределення і своє право, напомню, реалізували у рамках Чехословакії. Воно сперва реалізувалося у рамках Мадярщини, законом мадярів від декабря 18 року номер 10 про автономію Руської країни, так називалася наша тоді держава. Ну, оскільки там зробили комуністи якийсь переворот, перепудили русинов, да американські русини підсказали, то оттуда русини красно утікли, і Руська Центральна Народна Рада від імені всіх русинських рад проголосила волю народа русинов. Ідемо в состав Чехословацької нової держави. Причому так було рішено і об'яснено всім, що русини йдуть в состав нової Чехословацької республіки, держави, на правах найширшої автономії, національної автономії, просто і було зареєстровано, прийнято міжнародним законом, договором. Но тоді було об'яснено всім, русини мають право на самоопределення, тобто мають право створити свою державу. Но вони, в зв'язку із ситуацією в центрі Європи, делегують тимчасово Празі частину своїх національних прав, що касається границі, армії, банки, але тимчасово. Коли буде можливість, русини будуть мати право провозгласити свою повну незалежність. То время пішло. Через 20 років, у 1938 році, держава Чехословакія перетворилася на державу трьох національних республік, іменно не адміністративно, а національних республік. Чехія, Словакія і Подкарпатська Русь. У кожній республіці було своє гражданство. А так русини дійсно з того моменту і стали народом державним. На жаль, не по нашу вині потім прийшла війна, прийшли тут ті нещасні события Карпатської України, і ми втратили, хоча, кажемо, тимчасово, бо попавши в Совєтський Союз, де ніяких прав ніхто не мав, ми мусили мовчати і терпіти, чекати, коли одного разу Совєтський Союз розпадеться, і ми свободно проголосували. Заходимо в Україну, но не забуваємо свою історію, свої права. І кілько лиш буде часу, будемо об'ясняти то в Україні всім, хто до сьогоднішнього дня або не має поняття про права русинов, русинського народу, або хоче запудити всіх і сказати, сидіть, мовчіть, бо то антиукраїнська риторика, якісь другі. У нас в Закарпаттю ні сепаратизму не є, ні антиукраїнської риторики. Є пряма, православна, правильна інформація про те, що ми маємо можливість
благодаря высшему органу русинского народа тогда, Центральной Русской Народной Рады, підтвердили свободний вход в Чехословакію, і в будь-який час русини могли вийти з составу Чехословакії або прийняти рішення, якщо б самі русини у 45-му році прийшли до Совєтського Союзу, то було б законно. Но замість нас то зробили предателі чехи. Кстати, ми завжди відносили до них з уваженням, но вся 30-літня історія Чехії показала, як тоді предали русинов, дали нас у руки комуністів і Сталіна, так і за 30 років нігде в Чехах, крім окремих журналістських досліджень, не вспоминали за русину. К сожалению, видимо, що нічогося і в будущому з чехами об'єднувати.